Штати. Вихідного дня запрошують до Тулузи. Там навіть мільйона людей не живе, але це місто називають культурною та науковою перлиною та авіакосмічним центром Франції з багатющою історією. Тут гармонійно поєдналися різноманітні культурні традиції та релігії. Магію міста на собі відчула Юлія Мендель. Весь тиждень у Тулузі дощить, місто не втрачає своєї самобутності та яскравості. Його називають рожевим, тому що більшість старовинних будинків тут зведені із цегли. Хоча зазвичай французькі древні міста будують із каменю. Однак возити його із Піренеїв до Тулузи понад 100 кілометрів. Тулуза, як рожева мрія, вабить усіх, хто цінує затишок і м'який південний клімат. Затяжні дощі тут явище рідкісне, а мінус 10 взимку для місцевих уже катаклізм. З першого століття до нашої ери, коли заклали місто, тут не було жодних руйнувань. Корінний тулузець Анрі Шатеньє виріс на цих вузеньких вуличках і знає ледь не кожен будинок. За легендою, саме цією вулицею язичники пустили тіло католицького мученика, прив'язане до бика. Там, де його поховали, звели базиліку Сен-Сернен. Мене там хрестили. Цей рукотворний шедевр церковної архітектури несе в собі пам'ять останніх 10 століть. Його охороняє ЮНЕСКО. Тому Анрі порівнює Сен-Сернен із Софійським собором. Чоловік постійно говорить про подібність Тулузи та нашої столиці. І річка Гарона розділяє місто, як наш Дніпро, і історичні міста багатющі. І Антонов у нас такий, як тулузький Airbus. До речі, саме тут авіа та космічний центр Франції, де працюють 35% населення. Тому Тулузу називають містом інженерів. Тулуза дуже динамічна. Це друге місто за студентством, четверте за величиною. Ми маємо космічний та метеорологічний центр, де стоїть найпотужніший у світі комп'ютер. А ще у нас другий найбільший центр з дослідження ракових клітин. Так що роботи тулузцям завжди вистачає. Тулуза стала джерелом демократії. Ще за королівських часів тут вибирали раду з 12 капітулів. Тепер Капітолій і мерія, і туристичне місце. Неофіційно Тулуза конкурує з Парижем за рівнем життя та за звання культурної столиці Європи. Але шаленого ритму тулузці не приймають. Тут навіть обід триває 2 години. О, приїжджайте жити в Тулузу. Це чудове місто. Тут можна скільки завгодно кататися на велосипедах вздовж берегів Гарони. Це місто свободи, місто трубадурів та регбі. І тут люблять смачно і добре попоїсти. Час від часу води в Гароні прибуває. Цей міст річка зносила кілька разів, тому його відбудували з отворами. Так, парадоксально, найстаріший міст назвали новим. Біля нього в базиліці Богородиці Позолоченої ще одна пам'ятка – чорна Мадонна Дорада, який змінюють одяг кожного літургійного сезону. А шили його відомі французькі кутюр'є, зокрема Крістіан Лакруа. Наша культурна традиція також зачіпає і Київ. 2015-го буде 40 років нашої співдружності з українською столицею. Ми співпрацюємо у різних напрямках, але головне, щоб ці зв'язки зберігалися між людьми. Про такі тісні контакти знає небагато українців, але мільйони туристів щороку відвідують Тулузу, яку безперервний розвиток та оберігання історії зробили науковою та культурною перлиною Європи. З Франції Юлія Мендель, Євген Зозуля, Факти, ICTV.